Яцько, кондитер. Після пологів, аби схуднути, захопилася правильним харчуванням. Ксенія любить готувати і після вебінару «Корову десерти» вирішила зайнятися цією сферою. Дівчина створює корисні смаколики і залюбки ділиться рецептами з іншими. Доброго ранку. Доброго. Ви ще експерт з правильного харчування. Сьогодні будемо займатися такою складною, як для батьків, справою, да? Збирати перекус дитині до школи, тому що 6 років і 7, і варто щось харчуватися. Є такі діти, які не хочуть в їдальнях шкільних. Отож, давайте от зберемо сьогодні такий ланчбокс, який він має бути для дітей. Доброго ранку. Щоб було і смачно, і корисно, правильно? Правильно. Нам нужно заинтересовать ребенка. Угу. Если мы дадим пюре и котлету, ребенок это в школе нет, не съест. Нет. Поэтому нужно придумать что-нибудь интересное. Сегодня приготовим роллы с курицей, канапе, маффин и сладенький еще перекус. Утром предлагаю начать приготовление с маффина, так как оно занимает чуть больше времени, чем все остальное. Ну, они у нас уже есть. Ви їх приготували. Слухайте, такий сніданок, що навіть я заздрю малечі, яка візьме його з собою до школи. Подивіться, яка краса. Розкажіть, будь ласочка, як ви готували маффіни, тому чи ви радите розпочати з них, та? Вони найдовше за часом. Ваш рецепт ваших маффінів. Маффіни ми готували 2 столовые ложки муки. Я использую кукурузную. Она очень легкая. Одно яйцо, 2 столовые ложки яблочного пюре. Можно любое, но яблоко, оно сладенькое, поэтому, чтобы не добавлять сахар. И четверть чайной ложки гассим соды уксусом. У нас получается вот такой маффин. Я украсила его. Да, я украсила его ягодами, можно использовать любые. Одного будет достаточно. Я корицу ще відчуваю. Да, я добавила корицу, можно добавить мускатный орех. Можем показать, какой он внутри получается. Покажемо. Ну, він такий м'якенький і легенький такий. Да, очень легкий, очень вкусный. Зараз повітряний. Я б сказала, що він такий повітряний. Я думаю, що дитина не відмовиться від солоденького в будь-якому випадку. Ось який він у нас. Ой, клас, подивіться. Так, супер. Аромат такий. Дуже класно. Ми ставимо формочку, все це перемішуємо, ставимо формочку і буквально на 4 минути максимум в мікроволновку. Тобто навіть не в духовку. Поки маффін готується в мікроволновці, приготовимо роли. Я взяла лист лаваша, запекла куріне філе. Можна індюшине, можна не обов'язково філе. Угу. Філе краще запекти з вечора, да? Щоб воно на ранок вже було готове. Утром було готове. Также сюда предлагаю положить мягкий сыр, чтобы не так сухо было. Немножко его можно по лавашу розім'яти. Ну, якщо ваша дитинка не полюбляє сир, в принципі, можете його і не класти. Ну, зрештою, діти сир люблять. Да. Так. Це тим більше крем з сиром. Добавляємо сюди огурець. Ось вони, корисності, вітамінки. Так. Помідор. Угу. Тобто це такий, от, на вашу думку, ідеальний ланчбокс для дитини, да? Такий універсальний, від якого будь-який школяр чи школярка не відмовиться, правильно? Погарчуватися. Да. Що зелені? Зелень, зручно. Обов'язково, да. Так. Побільше, побільше дитині зелені, і да? Зворачиваємо. І загортаємо. Так. Угу. Все, ну, рол у нас теж готовий. Лічені хвилини, можна сказати, і у нас вже готово. Да, можна зробити два. Два. Да. Так. Якщо 6 уроків, то я думаю, що один перекус, інший. Так. А от що не варто давати, от, на вашу думку, в ланчбокс до дитини? Безумовно, що цим ми зацікавили. Це ще буде смачно і корисно, а от що б ви не радили давати? Я не рекомендую, во-первых, совмещать гаряче і холодне в одному ланчбоксі. Не рекомендую давать, как уже говорила, там, пюре, котлетки, такое, что ребенок принесет домой и не скушает. То есть такое что-нибудь интересное. Во-первых, в ланчбоксе должны быть овощи, фрукты, что-нибудь сладенькое. Углеводы деткам очень нужны, они нуждаются в них больше, чем взрослые. Так. Так что, так вот у нас получится второй ролл. Маємо два роли. Да. Так. Возьмемо ланчбокс, сложимо їх в ланчбокс. Ось ми маємо перед собою ланчбокс і збираємо сюди перекус дитині до школи. Два роли оптимально, так? Да. Але я бачу, що ще в нас ще є інгредієнти на тарілці. Да, можна зробити
канапе. Ребенку удобно будет его скушать. Да. Вкусно. Я взяла цельнозерновой хлеб. Он очень полезный. Начнем, наверное, с виноградинки. Ух ты, давай. Да. Слушайте, в полному обсязі такі канапе, як треба. Так. Виноград. Кусочок сира, твердий уже на этот раз. Так, і буде доволі зручно. Взяв так собі на шпажечку, з'їв і ось, ось маємо такий канапешечку. Що, мамо, що ти мені даш сьогодні до школи? А, канапешечку. Будеш смакувати. Так. Ну і ще один робимо. Так само, можна будь-що, правильно? Якщо немає винограду, можна чимось замінити. Звісно, що любить ваш ребенок, що він скушає? Так, є в нас таке. Так, і робимо ще третій, так? Да. Угу. И еще овощи можно просто в интересной форме подать. Я вот морковь нарезала просто брусочками. Если у вас есть какие-то дома формочки, там могут тоже и огурчики быть, и перец салатный. Все, что ребенку будет интересно скушать. То есть мы положим ему... Теж кладемо сюди. Да, морковь. Так, ну наш, друзі, ланчбокс майже зібраний. Смакота така, що важко навіть і подивитися. Але це ще не все. Ми маємо ще, знаєте, так, на закуску, скажімо так, да? Може до чаю. Я предлагаю положить еще курагу і орехи. Очень полезны для умственной работы. Детки у нас в школе тратят много энергии. Положим курагу и орехи. И еще, конечно, желательно положить фрукт. Удачный фрукт – это банан или яблоко. Можно его порезать уже колечками, ставить в кожуре, чтобы он не потемнел. Ну, вот, друзі, так. За лічені хвилини наш ланчбокс зроблений, універсальний. Можна чимось видозмінювати, чимось доповнювати, але все ж таки це такий експрес-ланчбокс, який може підійде і щодня для перекусу дитини у школі. Ось подивіться, що у нас вийшло. Давайте нагадаємо, що у нас два роли із запеченим філе будь-якого. Це може бути індичка, це може бути курятина. Ну і безумовно канапешечки із хліба, сиру, винограду, овочі безумовно. Ну і як без смаку для дітей. Мафіни, які Ксенія нам обіцяє, що можна у мікрохвильовій пічці випікти за 4 хвилини. Обов'язково спробуйте і напишіть нам, чи вдалося вам це. Ну і безумовно для розумових здібностей курага та горіх. Ксенія, ми вам дякуємо. Наш ланчбок зібраний. Я радію йому як дитина, тому що дійсно ну, круті продукти і доволі гарно пахнуть. Ксенія Яско, експерт здорового харчування, була в нашій ранковій студії. Ми чекаємо на вас ще з новими ідеями.